Художниця Юлія Кучеренко. Пані Юлія, доброго вечора вам. Вітаємо вас в етері четвертого. Здравствуйте. Спасибі, що долучилися. Знаємо, що ви практикуєте незвичайну вишивку. Розповідайте про те, чим займаєтесь і як карантин змінив ваше життя. Так, я займаюся вишивкою художньою, я б її так назвала, тому що я використовую різні техніки, які вже є класичні, не класичні, але комбіную весь цей напрацьовок. Що за техніки? Роботи. Розкажіть детальніше, покажіть. Ух ти, яка краса. І як називається оця техніка? Я називаю це художньою вишивкою, тому що потік творчий, я б не ставила його в жодні рамки. Це не класичний хрестик, не класична гладь, це щось комбіноване, збірне і... Так, дуже красиво. Також ви можете спостерігати, якщо тут є гладь, то тут є шерстяна набивка. Скільки часу йде на те, щоб зробити от одну таку роботу, медузу бачимо, таку барвисту? Це залежить від розміру і залежить від натхнення, але в цілому робота займає від 8 до 24 годин. Вау! А працюєте при денному світлі, чи от вечірнє також підходить? Тому що, знаю, ті, хто займаються вишиванням, вони все ж таки в денний час. То ви день так заповнюєте, чи можете от в будь-який час доби, як натхнення, з'явилося, так сісти і попрацювати добряче? Звичайно, для очей корисніше працювати в день, але я відштовхуюсь від натхнення в основному. Від натхнення і від захопленості. Хто ще є в вашому творчому доробку? Ви тільки от саме тематикою медуз, скажімо так, більше зацікавлені їхнім втіленням образів таких? Чи є ще щось, що ваш такий творчий смак плекає? Загалом це морська тематика, я до неї перейшла вже працюючи. Спочатку це була вишивка на сітці, на тюлі, це були квіточки, дівчачі, сукні, як від кутюр. А потім морська тематика мене поглинула повністю, і саме медузи, тому що вони користуються попитом. Ну, і це нас наближає до літа. Дякуємо, що так от хоча б медузами, але ви нас на тематику моря перенаправляєте, бо всім, звичайно, хочеться відпочити цього літа. Спасибі, пані Юлія, вам. Юлія Кучеренко, художниця, наживо включалася в наш етер. Ну і зараз продовжується етер четвертого, нікуди не